Шановні харків'яни, 23 квітня 2022 року. Доповідаю вам оперативну обстановку станом на ранок. Ми нарахували 56 ворожих обстрілів за добу із реактивних систем залпового вогню «Град» та «Смерч», із мінометів, із артилерії. Постраждали знову райони Олексіївки, Салтівки, Північної Салтівки, районів ХТЗ, центр міста, Коротич, Чугуїв. На жаль, маємо 19 постраждалих і 2 особи, які загинули. Найгарячішою точкою залишається у нас Ізюмський напрямок. Там наші Збройні Сили ведуть активні бойові дії, тримають свої позиції, знищують велику кількість ворожої сили. Ворог несе значних втрат серед своєї броньованої техніки, серед авіації і постійно намагається проривати наші позиції наших Збройних Сил. Однак йому цього не вдається, я переконаний, що не вдасться. Крім того, у нас є гарна новина. Вчора о 5 ранку наші Збройні Сили розпочали контрнаступ по Драгачівському напрямку. І внаслідок активних бойових дій, запеклих боїв, ми вибили ворога із таких населених пунктів, як Безруки, Слатіно, Прудянка, і закріпили там свої позиції. Крім того, наші Збройні Сили отримують постійне оновлення, постійно отримують зброю для того, щоб ще збільшити свою військову потужність для звільнення інших населених пунктів. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в кожного з нас і наближаємо кожен своїми діями нашу спільну перемогу. Крім того, я хочу звернутися до харків'ян, мешканців області, стосовно релігійних свят, які наближаються у нас. В неділю у нас буде Пасха. Ми зустрічалися з усіма представниками церков, і нами була досягнута домовленість про те, що нічна служба проводитися не буде, вона буде скасована. Крім того, рішенням президента, рішенням уряду, Офісу президента, разом із військовими було оголошено комендантську годину від сьогодні з 19 години 00 і до 5 години ранку неділі. Ще раз, з 19 години суботи до 5 години ранку неділі буде комендантська година в місті Харкові та Харківській області. Тому, хто планував іти ввечері до церков, враховуючи комендантську годину, враховуючи те, що служба скасована, цього робити не можна, це заборонено. Ви будете мати можливість наступного дня здійснити всі заходи, якщо ви цього бажаєте. Однак, ми наполегливо рекомендуємо, без нагальної потреби все ж таки не виходити на вулицю. Ще занадто небезпечно дослухатися до сигналів повітряна тривога, повітряна небезпека. Це наше з вами життя, наша з вами безпека, і вона залежить виключно від нашої з вами поведінки. Давайте ці релігійні свята проведемо вдома спокійно зі своїми близькими та рідними. Дякую. Віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!